Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша нова улюблена рубрика, яка називається «Чи можна готуватись з топовими шеф-кухарями світу?». І сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде мій най-най-най улюбленіший шеф-кухар. Це номер один в світі Рене Редзепі і його ресторан «Нома». Про нього я можу вам розказувати дуже багато, але я думаю, фільм «Мій ідеальний шторм» про «Нома», якщо ви подивитесь, то ви так само кайфанете і зрозумієте, хто це такий. Взагалі, це шеф-кухар з Македонії приїхав в Данію з сім'єю. Сім'я в нього була фермерами. В 15 років він кинув школу і пішов працювати кухаром. І досягнув того, що він вже працював сушефом, і потім вирішив щось створити таке, чого ніколи ніхто ще не робив. Скандинавія, як ви знаєте, там дуже короткий сезон. І там майже немає продуктів. Тобто, все, що ви там влітку за короткий період змогли там заквасити, засолити, замаринувати, тим будете користуватись. І ось Рене Редзепі вирішив створити, македонець, рішив створити нову скандинавську кухню, якої взагалі не було. Що в нього вийшло? Він відкрив ресторан «Нома». Це ресторан, який за рейтингом 50 кращих ресторанів світу був 5 разів номер один. 10-й рік, 11-й, 12-й, 14-й, 21-й. Також за гідом Мішелін в нього було 2 зірки Мішлен. Третю 10 років вони не могли отримати і в 21-му році отримали 3-ю зірку Мішлен. Ресторан «Нома» відкривався, закривався 2 рази. Зараз він знову закрився. Ресторан «Нома», який знаходиться в Копенгагені в Данії, робив поп-ап ресторан в Мексиці, в Японії. Тобто, ну це ресторан, в якому в першому зробили лабораторію і почали ферментувати. Тобто це ресторан повністю построєний, все меню на ферментації. Тобто, ну, це космос. І сьогодні ми будемо вчитися у Рене Редзепі. Це унікальні рецепти з переводом на нашу солов'їну мову. Тому давайте будемо починати. А поки ви ще не почали дивитися, не відключилися, лайк, підписка, поїхали. Це стара морква. Під цим я маю на увазі, що вона була у землі протягом одного року. Якби ви побачили це в супермаркеті, ви, мабуть, не вибрали б цю моркву. У нас була така важка зима цього року, і ми відчайдушно відчували потребу. Ну, перше, що хотів би вам сказати, що коли «Нома» відкрився вперше, у них не було своєї ферми. Тобто, і це їм дуже не подобалось, вони постійно з цим мали проблеми. І потім, коли вони перший раз «Нома» закрилась, вони зробили поп-ап ресторан, це типу як ресторан без ресторана, на якому було, ну, тобто вони свій ресторан возили по світу, тобто, наприклад, там в Мексиці, все, в цьому місці ми робимо ресторан «Нома». І робили з тих продуктів, готували цікаві страви з допомогою ферментації. Так ось, коли вони закрились перше, вони поїхали в Мексику, повернулись і відкрили «Нома» вже в іншому місті, в якому вже була ферма. Тобто там все вони вирощували своє. Тобто, і ось тут іще, як ви бачите, відео 10-го року, в них ферми немає, і тобто вони співпрацюють з різними локальними фермерами і шукають унікальні якісь продукти, яких не було ніде. І щось пробують з них робити ще більш унікальніше. Тобто зараз, як ви бачите, морква, яку вони залишили, тобто, ну, просто не достав цей фермер моркву з землі, залишив її на рік, і далі, що з неї вийшло, давайте подивимось. В інгредієнтах. Наш фермер, він просто сказав, ну, у мене є ці, які лежать у землі вже рік. Вони повинні були з'явитися півроку. Перепрошую, не рік, а на півроку. Тому. Але я просто залишив їх, бо не встиг зібрати. Наш намір полягає у тому, щоб взяти цю моркву і поводитись з нею, як з шматком м'яса. Таку моркву потрібно смажити 1,5-2 години на слабкому або середньому вогні, щоб вона стиснулась. На початку нам просто потрібно було трохи нагрітись. Додаємо в... Я думаю, друзі, якби ви таку морквочку побачили десь, то ви би точно її не стали готувати. Ну, я, напевно, також. Але ви тільки уявіть, наскільки концентрований смак в цій морквці. Ну, тобто, а якщо ще зараз правильно її приготувати, спасирувати в вершковому маслі, це просто буде космічний смак. В кастрюлю нашу моркву і додаємо ромашку. Пасируємо на вершковому маслі. Беремо козяче масло, тому що воно легке, кисліше і має дуже помітний смак. А потім ми просто обсмажуємо його, постійно поливаючи маслом. 1,5-2 години на невеликому вогні. Час від часу додаємо в сковороду. Дуже цікаво. Пасирувати 2 години на мінімальному вогні, грубо кажучи, як конфі з ромашкою.
Ну, дуже цікаве поєднання. До свіже вершкове масло і все більше і більше ромашки. Добре, морква готова. Багато цих ромашок я збираюсь додати на подачу, щоб вони стали частиною страви. Ви можете побачити це ззовні. Є товстий шар скоринка від пасирування. Всередині вона схожа на пюре. Також у нас є сорт щавлю. У цьому випадку ми будемо вичавлювати сік з листя. Але я насправді вважаю, що стебло будь-якої трави є, мабуть, найкращою її частиною. Стебла щавлю варяться дуже-дуже мало. У цьому випадку ми просто беремо трохи розтопленого козячого масла і поливаємо їх. Цього тепла достатньо, щоб зовні воно було готово, а всередині залишалося сирим. Ми просто вичавлюємо сік із самого зеленого листя. Після того вичавлений сік є дуже насиченим і має такі зелені відтінки. Він дуже схожий на запах свіжескошеного газону. Злегка підігріваємо, ніколи не кип'ятіть його, тому що тоді він втрачає його властивості. А також у нас є кілька інших видів щавлю, якими ми прикрашаємо. Друзі, нема часу, коли відпочивати. Закрили вже наступний збір на антенну та дрон. І вже відкриваємо новий збір на пікап для ССО 200 тисяч гривень. Тому для того, щоб вам донатить було не тільки цікаво, а ще й приємно, хочу нагадати про подарунки. Як ви бачите, у нас є ось такі подарунки. Вже поїде зараз РПГ та ось такий один короб від кулемета нашим людям, які донатять, розіграємо. І далі також будемо з вами розігрувати який? Такий, напевно, що давайте ось такий. Розігруємо РПГ. Думаю, що це американського формата. Тубус від РПГ. І розіграємо з вами ще один ось такий короб від кулемета. Тому донатимо від 100 гривень. Ви можете взяти участь в розіграші короба. Від 1000 гривень ось такого класного, унікального тубусу від РПГ. Тому донатимо, приближаємо перемогу. Слава Україні! Тобто ви бачите, перша страва, ну і взагалі всі страви в Нома, вони роблять їх так, щоб смак основного продукту або компонентів, які входять в цю страву, не затіняли один одного, а тільки підкреслювали. І якщо, наприклад, є там якийсь основний такий невзрачний продукт, типу як морква, щоб його максимально підняти. Це раз. Друге, всі продукти, всі страви, які готуються в Нома, вони йдуть з елементами ферментації. Тобто один з якихось продуктів по-любому ферментований. Тобто всі ферментовані продукти, вони мають максимально насичений смак. Якщо, наприклад, додати там якийсь ферментований продукт в соус, то він підсилює його смак. І тобто оце все меню побудовано на цих продуктах, бо в них є своя лабораторія. І зараз, як ви бачите, тут є соус, є звичайний, якби нам здавалось би, якась трава, так? Є морква, але якщо поєднати все разом, то це, я впевнений, буде пушка-ракета. Мені, на жаль, не довелося побувати в ресторані Нома, але я впевнений, що Рене його ще в третій раз відкриє, і я обов'язково туди поїду. Ну, зараз, як ви бачите, Рене буде готувати з Девідом Чангом. Це також топовий шеф. Його книжка «Муфуку», багато він співпрацює з Netflix. Якось, можливо, якщо вам буде цікаво, також про нього зніму сюжет в цій рубриці. Тому, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. У нас є шведський стол з молюсками, і ми просто збираємося це зробити фрістайлом. Я хочу зробити гребінець. Це як калатання серця. Їсти сирі морські гребінці – одна з моїх улюблених речей. Мені краще їсти гребінці сирими. Обожнюю гребінці, це просто... Ну, це дуже смачно. Солодкий, ні з чим такий незрівнянний смак. І от саме карпаччо з гребінця – це пушка-ракета. Смачно його приготувати. Ну, це як мінімум треба мати унікальний, свіжий, тільки виловлений гребінець, розумієте? А де, як не в Скандинавії, вони є, розумієте? Але поки вони доїдуть до нас, то ясно, що вже смак буде не той. Ніж вареними.
Це те, що ми називаємо сердечками для салату. У вас є салат, а у нас є серце. А потім переконуємося, що беремо і корінь. Він хрусткий. Горіховий на смак. Можна обсмажити, можна приготувати. Я щойно зробив швидкий маринований огірок. Це гарна ідея. Звідки ви берете ці яблука? Вони з минулого року. Вони зберігають і фактично розвивають смак, який дійсно хороший. Зроблено як яблучний даші. А тут я щойно змішав пахту, соєвий і яблучний сік. Це квітка. Дуже гарне поєднання. Ніжний такий солодкий гребінець свіжий, такий кисленьке текстурне яблуко, потім даші, яблучне, це такий ферментований сік яблучний, ну, тобто дає якусь кислинку і піднімає смаки. Клас. Трави цинги. Він має приємну гостроту. Так, це додає страві трохи перцевості. Вперед. Це дійсно добре, непогано. Для мене це така екзотика. Це справді добре, чувак. Дякую, чувак. Одна з прекрасних речей у кулінарії Рене – це їсти те, що я ніколи раніше не їв. Основним продуктом є зелена полуниця. І ніколи нікому не спаде на думку включити його до меню. Скуштуйте, перш за все. Дуже цікаво, чи міг я, чи ви колись в дитинстві, наприклад, я колись полюбляв їсти там зелені абрикоси, якісь там полуничку зелену, так? Чи міг я колись подумати в дитинстві, що найвищий левел кулінарії, ресторанома, вони будуть готувати з зеленої полуниці? Тому що смак там максимально цікавий, різкий, кислий, який підкреслює гребінець. Я ніколи про це реально не міг навіть уявити. Вони це роблять. Це як крейзі, це найкращий ресторан світу, це найкращий шеф. Ви б чекали, поки вони стануть яскраво червоними, солодкими та смачними. Тепер вони кислі. Вони не можуть бути просто незрілими. Вони мають бути абсолютно незрілими. Цей у мене в руці. Він абсолютно незрілий. Цей незрілий менше, цей дуже зелений, а цей біло-зелений. І це те, чого ми хочемо. Ідеально незріла полуниця. Ви можете собі уявити? Цей зелений, цей дуже зелений. Ну, типу, для мене, не знаю, як для вас, але для мене це вже нормальні речі, тому що я знаю Рене, його мислення, бачив вже багато його відео, бачив і читав багато його книжок. До речі, в моїй бібліотеці є його книга «Гід про ферментацію». Тобто це от все, що вони робили і роблять себе в лабораторії, ці всі рецепти є там. Тобто, і більше з них я вже практикував, пробував. Це круто. Ферментувати – це дуже класно. Робити свій оцет, свою камбучу, лактоферментація, ці всі ягоди, робити квашену полуницю. Це дуже класно, це дуже круто. Я збираюсь зробити це з гребінцем. Ви повинні зараз підійти дуже близько. Це останній подих. Бачите, він живий і прямо пульсує. Зараз неймовірно солодко. Я просто спробую один. Мені просто потрібна страва, де все буде сирим і повним життя. Тоді я додам кілька рослин. Кісточка, саме так. Потім додам трохи соку. Змішаю з кропом. Бачите, всі ці травинки, все це використовується локально, розумієте? Навіть про деякі з них, ну, я взагалі не знав. Вони просто йдуть по узбережжю там океану, збирають ці травинки і подають їх в стравах. Ну, це унікальна історія. У нас, ну, навіть з екологічної точки зору, ну, у нас, на жаль, такого, ну, неможливо зробити. Трохи цього свіжого соку, запашного горошку. Це прекрасно. Дуже. 5 годин збирали, 5 хвилин викладали на тарілку. І споживання займе 30 секунд. Можна я тебе погодую? Будь ласка.
Привіт, друзі! В руках тримаю унікальний лот від наших снайперів, які вони зробили своїми руками. Це годинник, який вони зробили, бачите, з різних гільз. Максимально унікальна робота. Тому цей лот ми з вами будемо розігрувати. Мінімальна ціна 5 тисяч гривень. Всі гроші підуть на потреби ЗСУ. Тому за такий скарб, я думаю, треба поборотися. Слава Україні та слава ЗСУ! І так, це був другий рецепт. Переходимо на третій. Натхнення тут приходить із берегової лінії, з усіх речей, які ми вибрали. У нас є морський горох, морська капуста і морська цибуля. Ми збирали водорослі. У горщик кладемо каміння з пляжу. Ми навіть привезли трохи морської води, яку будемо використовувати як компонент для приготування напору. Я наливаю на дно морську... Це про те, що я вам казав. Вони пройшлись по узбережжю, назбирали травинок, квіточок, і зараз будуть їх подавати з устрицями, чи з устрицею. Тобто устриця має такий білковий, солодкий смак. Це зелень якась, має одна пікантна, як гірчиця, одна кисла. Тобто, і це все буде зараз поєднуватись разом з водою з океану. Воду. У мене є устриця, яку я посипаю тертим хроном. Потім я посипаю каперсами бузини. Рву пелюстки морської цибулі чи дикої цибулі. І я просто беру трохи дрібних насінин і просто посипаю ними все. Беремо дику капусту і просто кладемо на неї невеликі шматочки. Потім я беру кілька квітів і посипаю все. І страва готова до приготування напару. Знову закриваємо, потім ми додаємо устрицю в горщик, де є всі водорості. Зверніть увагу, до речі, на подачу. Ну, це щось унікальне. Це ніби просто взяли цю устрицю, ну і, грубо кажучи, уявляєте, що ви її знайшли десь там на побережжі і прям там їсте. Ну, розумієте? Смак, візуал, все йде до такого natural, до натурального, до унікального. І це все також разом підсилює, ну, реальний смак натуральної страви. Морські рослини. Мушлі і морська вода, і морські камені. Закриваємо. Потім варимо на пару протягом 4 хвилин. Мені подобається те, що горщик гарячий. Гості мало не обпікаються, коли його піднімають. Ви бачите, і в цій же ж посудині вони зараз просто на пару ця устриця буде готуватися. Плюс вона буде напитуватись цими всіми травами. Тобто як в бані, грубо кажучи. Лежить там вся устриця, готується і пропитується цими всіми смаками. Це, я впевнений, дуже смачно. І коли вони піднімають його, звичайно, вся пара повністю стискається в кастрюлі і просто випускає всі ці аромати моря і всі ці рослини з моря. Це підсилює смак устриць. Ах, тепер я відчуваю запах моря. Ви можете побачити устрицю. Він ідеальний, як є. Це якраз між вареним і сирим. І тому у тому місці, де краса в устрицях. Так, переходимо до четвертої страви. У нас є солодкі глибоководні креветки, які неймовірно ситні, як масло. Оскільки він такий вершковий і маслянистий, ми фактично граємо з цією текстурою та тим відчуттям у роті. Тому додаємо до нього вершки 20%, а потім кропову олію, щоб вийшов вінегрет. Дуже цікаво мати разом два жири, які все ще розділяються. Тоді він складається з усіх цих різних рослин, зібраних у морі. Піщана костриця, цинга трава, пагони гороху, гірчиця букова, портулак, а також буряк буковий. А потім трохи трави морської стрічки. Ну тут знову бачите, стільки різних травинок, зелені, якої у нас навіть не знайти, тому що більшість із них океанічна, вона росте, ну, на пляжах поряд з тим. Має дуже різноманітний смак, я ж кажу, більшість я навіть не куштував, але вже уявляю, як то все буде працювати. Такий дуже буде цікавий баланс карпаччо з цієї креветочки, ну навіть не карпаччо, а прям цілі шматки свіжої креветки, далі цей крем-сир, зелень. Прикольно, реально дуже круто. А також аромат кінзи. Тарілка замерзла.
тому що ми наливаємо туди морську воду. Потім ми додаємо каміння на тарілку, щоб дати... Замерша океанічна вода. Круто. Гостям відчути, як ми збираємо ці рослини. Власне, між скелями на пляжах він почне повільно розморожуватись. Крім того, морська вода також ароматизує рибу. Дуже просто. Ми просто додаємо всі ці неймовірні рослини. Звичайно, кожен укус більш-менш буде відрізнятись. У вас є кремові, солодкі креветки з однієї з рослин, яка має власне життя та особливий смак. Ви додаєте солодкі креветки на тарілку. Я додаю до цього свою нотку цього вінегрету. Там досить багато гіркоти через усі рослини. Це полегшує його. І нарешті ми завершуємо, додаючи цей край їжака, яка була заморожена разом, а потім дрібно натерта для подальшого посилення ефекту моря. Друзі, ну візуал, ви самі бачите, це вишак до ось такого. Треба нам всім шеф-кухарям рухатись, тому що це, ну, найвищий рівень, який може бути. Тобто, ну, я не можу вам пояснити, я в такому захваті, що я надіюсь, мій захват вам передається, і ви, якщо навіть не чули про Рене Рецепі, то ви обов'язково подивитесь відео, почитаєте книжки в моїй бібліотеці про нього, подивитесь фільм «Мій ідеальний шторм» про ресторан «Нома» і про Рене Рецепі, і ви зрозумієте, хто це такий. У нас є тарілка з сіном. Поверх усього, що є на тарілці, у нас є картопляні чіпси. Ми маємо трохи солі, а потім яйце дикої качки. Є сінна олія. А потім у нас є скринька з травами. Або можна сказати, тарілка з травами. З черемшою, яку ми днями зібрали в лісі. Трохи листя шпинату. Це лише невелика добірка усіх диких рослин, які зараз ростуть у лісі. А страва – це страва, яку... Ось тут уже пішла лісова історія. Тобто, якщо ті всі страви були морські, і там травинки, зелененки збиралися біля океану, то тут уже, бачите, травинки збираються в лісі, тому що, ну, в Скандинавії дуже багато лісів. Гості мають приготувати самі. Візьмемо конфорку, нагріту до 280 градусів. Це виміряно нами. Викладаємо на слегка вологе сіно. Потім гостям просто доручають приготувати страву самостійно. До речі, цікава техніка, бачите, він постелив сіно, поприскав на нього воду, далі на це сіно поставив гарячу цю рандольку, таку сковорідочку мідну, чугунну, вона почне гріти, сіно має свій аромат, воно дасть аромат страві, і плюс зараз, я так впевнений, будуть в ній готувати. Гості самі, це така як шоу-подача буде. Ви б були здивовані тим, скільки людей раніше не розбивали яйце. Тож у людей трохи поту на чолі. Але якщо це група людей, то це створює діалог, взаємодію. Люди розмовляють, посміхаються. У певному сенсі ми також показуємо, наскільки легкою може бути їжа, якщо у вас є час і у вас є думка. Додавши сінну олію на сковороду, вони розбивають яйце, а потім запускають таймер на 2 хвилини. Я зараз гість. Після закінчення 2 хвилин вони додають масло чебрецю в сковороду. Потім готують листя шпинату та листя дикої скирти. Потім їм говорять більше нічого не робити. Ми слідкуємо, коли вони розбивають яйце. Потім ми запускаємо наш таймер на 3,5 хвилини. І коли наш таймер на кухні закінчується, ми йдемо з соусом і поливаємо соусом із черемші. І нарешті гості беруть усі ці маленькі дикі рослини і посипають усю цю яєчну страву, а потім кришить зверху картопляні чіпси. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Ларуз Гастрономік – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в інстаграм в особисті «Хочу», і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, це була 5-та страва. Як вам, до речі, ці страви? Тому що це реально максимально високий рівень. Напишіть взагалі, як вам, подобається чи не подобається. І зараз переходимо з вами до останньої 6-ї страви.
Тут є місця вирощування спаржі. Тут же знаходяться сосни. Вони живуть на відстані 5 метрів один від одного. І це те, що ми маємо на тарілці. У нас є ці речі. Страва більш-менш складається з сосни та спаржі. Маємо молоді пагони. До речі, класна історія з використанням ялинок, сосни і так далі. Я, до речі, коли готував там один з останніх своїх шеф-стейблів на тему високої української кухні, моя там є страва «Лісова історія». Там, де я форель повністю використовую всю, з голови до хвоста. Тобто з кісток варю насичений, там де мій глаз. Одну частину філе я засолюю, потім вялю. З іншої частини я її мариную, копчу на винних корках. Ну, коротше кажучи. От, і там я готував деміглас до цієї страви рибної, з цих кісток цієї риби, і використовував ялинку, сосну, тобто це все разом запікав, там томатна паста, і смак був просто неперевершений, тобто ялинка, реально це от замість розмарина, я вам раджу спробувати використати якось, запекти там разом з ялинкою, це просто клас. Ялини. Вони неймовірні на смак. Трохи розмарин, трохи евкаліпт. Ми приготували сосновий або ялиновий оцет. Маємо шпинатове пюре, щоб трохи згустити соус. А ще є соснова олія, де ми беремо хвою сосни і просто змішуємо в олії протягом 8 хвилин. Отже, ми очищуємо білу спаржу, вони тут. Я збираюся прив'язати їх окремо навколо. До кожної соснової гілки, як подарунок на Різдво. А потім ми збираємось покласти гілку на гриль. Ось дуже цікаво. Тобто вони будуть грилювати, грилі ще дасть свій підкопчений смак, і плюс ялинка дасть свій смак. Тобто аспарагус, ця спаржа, вона напитає відразу двома доп смаками. Прикольно. Так, це приготує її, а всі ефірні олії та аромати соснових гілок впитаються в варену спаржу. Зелену спаржу будемо обсмажувати з двох сторін. Поки вони гарячі, вичавимо з них сік. Щось відбувається, коли ми смажимо це на грилі. Трансформація. Солодкий. З гіркого соку в глибокий, інтенсивний сік, який відчувається, ніби ви додали до нього ідеальний м'ясний бульйон. Навіть якщо він повністю вегетаріанський. Зріжте спаржу. Раніше я забув згадати соснову сіль. 50% сосни. Пагони сосни. Ми додаємо соснову олію до смаженого на грилі соку спаржі, щоб він майже утворив вінегрет. На тарілку додаємо До речі, ці всі соуса, вінегрети, оцети, вони також роблять самі. І в цій книжці «Гід про ферментацію» також вони є. Я також пробував робити. Класно, унікальний. Ну, свій оцет зробити. Ви коли-небудь робили свій оцет? Ну, от, я вам раджу тоді зробити, ви будете в шоці, і це взагалі не складно. То тут, бачите, максимально все логічно, лаконічно. Ялинка, аспарагус, тобто все обіграно. Тобто там аспарагус підкоптили, ялинка, гриль подали. Другу частину посмажили на грилі, зробили фреш, додали до цього оцету, додали фреш з аспарагуса. Полили там, також ялинка. Ну, тобто все максимально поєднано. Подивіться на цю подачу. Ну, я не знаю, що може бути краще. Ясно, соус завершується додаванням збитих вершків. Ось такі, друзі, страви. Я надіюсь, я зміг вас надихнути, привідкрити трошки занавіс високої реально кухні. От зараз це топ. Рене Радзепі – це максимально топовий шеф. Не тільки моє особисте враження, а це всі рейтинги. В 2012 році, до речі, журнал Time назвав його одним із самих впливових людей в світі. Типу, це не просто так. Рене Радзепі зробив свій проєкт, який називається MET, типу божевільний. На якому виступають, в Скандинавії, на якому виступають, проводять лекції, діляться знаннями, топові всі шефи світові, там, той самий Девід Чанг, Масімо Батура, всі. Цей шеф, це як ікона нинішньої, тобто, наприклад, якщо Жель Робішон – це ікона класичної французької кухні, Рене Радзепі – це ікона топової нинішньої високої кухні. Це, я впевнений, ви зі мною погодитесь. Тому, друзі, ось такий вийшов у нас випуск. Пишіть ваші враження, коментарі, як вам. Кого б хотіли, щоб я прокоментував
і показав в наступних випусках. Не забуваємо, друзі, з вами про донати. Збираємо зараз на пікап для наших воїнів. Їм він дуже потрібен, тому що пікап – це такий дороговартісний розмінний матеріал, який, на жаль, дуже часто виходить з ладу, але дуже багато життів спасає і допомагає нашим воїнам. Тому донатимо, кожна гривня важлива, приближаємо перемогу разом. Ну, а я буду з вами прощатися, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.